Тисячі небайдужих зібрались на мітинг на підтримку України у Лос-Анджелесі, Каліфорнія. Це і українська діаспора, це і американці. Протестувальники розгорнули 100-метровий український стяг і підписали петицію до каліфорнійських сенаторів. Вимагають ще більше санкцій для Росії і ще більше допомоги для України. Вікторія Лісецька «За океану» продовжить. Набережна на Санта-Моніці сьогодні синьо-жовта. У самому серці, туристичному серці Лос-Анджелеса, у Санта-Моніці, аби вкотре виказати своє ставлення, свій негатив, свою зневагу до Росії, підтримати українців, які проживають чи не найстрашніший час за всю нашу незалежну історію. Було розтягнуто 100-метровий український стяг, який пронесли з променаду у Санта-Моніці прямо до Тихоокеанського узбережжя. Його можна було побачити з неба, його бачили літаки, нас вітали туристи, нас вітали американці, які підтримують нас ледь не 100% у цій боротьбі. Сьогодні була підписана петиція до каліфорнійських сенаторів з вимогою вкотре дотиснути американське керівництво, допомагати ще більше Україні. NATO close the sky, Putin go to hell. Сьогодні ці фрази звучать цілий день у Санта-Моніці в Лос-Анджелесі.